Давайте розглянемо більш детально порядкові числівники від 1 до 100. Числівник the first, перший, вам вже знайомий, як і числівник the second, другий. Теж саме і числівник the third, третій, ви вже їх знаєте. Далі йде числівник the fourth, четвертий, і the fifth, п'ятий. Зверніть увагу, що в цьому випадку ми змінюємо закінчення VE на літеру F. Додаємо закінчення TH, п'ятий. Числівник the sixth, шостий. Числівник the seventh, сьомий. Утворюється способом простого додавання до числівників 6 або 7 закінчення th, th. Числівник the eighth перекладається як восьмий. Утворюється за такою ж самою схемою, але тут впускається літера t, яка присутня у слові eight, вісім. Згадайте, що та ж сама ситуація і з числівником 18, 18, там теж опускається літера T, додається закінчення teen. The ninth перекладається як дев'ятий. Тут ми опускаємо літеру I в кінці числівника nine, дев'ять. The tenth перекладається як десятий. Тут нічого не змінюється порівняно з числівником 10, 10, просто дається закінчення th. Ви, мабуть, помітили, що зліва кожного словосполучення у нас написані цифри і приписано зверху st або nd або rd, а далі th. Це скорочена форма написання порядкових числівників у тексті. Наприклад, ми можемо сказати або написати one, можемо написати цифру 1. За такою ж схемою ми можемо написати the first, а можемо написати 1 і останні дві літери s, t. Тут останні дві літери nd, тут rd, далі th. Розглянемо числівник 11. The eleventh. Та ж сама ситуація. Останні дві літери у скороченому варіанті написання цього числівника. Тут ми бачимо артикль. Числівник 11 кількісний. І часточка th, яка додається до нього. Числівник 12. The twelfth. Утворюється шляхом додавання часточки th до слова twelve. І тут ми пам'ятаємо, що, як і у випадку з числівником п'ятий, the fifth, закінчення ve у числівнику twelve ми змінюємо на літеру f. Тринадцятий числівник, the thirteenth, утворюється способом простого додавання до числівника 13, 13, закінчення th. Як же нам сказати 21, 22, 23 і так далі англійською мовою? Знову ж таки, скорочений варіант не змінюється. Артикль, пам'ятаємо про нього. Ми пишемо 20, 20, дефіс і fifth. П'ятий, 25-й. Тобто, перша частинка у нас не змінюється, перше слово, 20. Далі ставиться дефіс. Друге слово змінюється відповідно до вже написаних тут правил. Відповідно, 21-й, the 21st, 22-й, the 22nd, 23, the 23rd,
24, the 24th, 25, the 25th, 26, the 26th, 27, the 27th, 28, the 28th, і 29, the 29th, 30, the 30th, і так далі, завжди визначеними нами правилами.